Всім доброго дня. З кожним днем все більше квітів і пилок. Вже в сім'ї бджіл тече просто рікою. Почався розвиток бджолиних сімей. Жодної квітки не залишається без уваги бджіл. А біля самого лядка бджоли несуть пилок просто рікою. Як кажуть, постійно можна дивитися на декілька речей. На те, як тече вода, як горить вогонь і на те, як хтось працює. Ось як працюють бджоли, можна дивитися вічно. День пасмурний, невеликий вітер, але тепло. Бджоли працюють навідмінно. Це вже не обліт, не якісь орієнтировочні польоти, не за водою, а все це фуражири, які несуть в сім'ю нектар та пилок. Ну, зазвичай зараз їм більш потрібніший пилок, ніж нектар. Корма є, а от білок, бджолиний хліб, він надходить тільки з природи. На торічному пилку багато розплоду не виростеш, якщо взагалі можна щось вирощувати без втрати бджолиних мас. Зазвичай молода бджола, коли вирощує розплод взимку, вона сама дуже сильно втрачає своє жирове тіло і страждає потім довжина життя бджіл-годувальниць. А зараз вже все змінилось. Зараз іде пилок з природи, свіжий, природній. Це не тільки дає змогу виростити більше розплоду, але і покращує його якість. І ще дуже важливо, подовжує саме життя бджіл. Годувальниці не так і зношуються на вигодовуванні розплоду. Всім дякую за увагу, за терпіння.